游像。Дай ману. О, дай же сфоткай, стой. Юсь. Дай. Юся, не роби так. Не хоче він давати 5 вам. Ой-ой-ой. Ця стрибує. Ця грайливо пригає, стрибає. Ой. Яка це ні, стрибає та. Оця щось зверху стоїть, чи це стрибає? Це що? Пані Я бачу. Буксує лапками. Ні, вона балується. Почекай. Він поворотився. Що хвостить? Юся, дивіться, зараз буде злазити. Юсиф, Юсиф, Юсиф. Оба. Це ще молоденька, і вона грайлива, ця мавпочка. Чавкалка, хрямкалка. Хрям-хрям-хрям-хрям-хрям. Дві на Юсі, дві на скільки черепашок їм вже нямку кинули, бачиш? А ну на Юсі, порахуй на скільки тут всіх черепашок. Не помагай. Рахуй. Я 12 рахую. А, 13 воно. А ну рахуй на уважно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Подиви, давай разом. Ну то скільки їх є? 14 навіть? Ого! 14, так?